Але дійсно для того, щоб там розвивати Крим як військовий такий форпост Росії, для того, щоб будувати всі ці величезні воєнно-інженерні комунікації, для того, щоб розвивати сільське господарство, потрібна вода по каналу, потрібна Дніпровська вода. І зрозуміло, і ми не відкидаємо, що Путін буде, ну скажімо, на тих зустрічах, які плануються, він, можливо, підніме це питання. А зараз іде така, знаєте, створення такого психологічного фону. Бачите, що сказав сьогодні Арахамія, якщо я не помиляюся його прізвище? Так, Давид Арахамія. Слухайте, я хотів би попередити всіх Арахаміїв і інших. От ми сьогодні були буквально 600 метрів від кримської землі. От я стояв і бачив російських цих прикордонників, військових. А там в мене мама живе, а там кримські татари. Сьогодні мені от зараз телефонують і кажуть, що до Києву за пошуком правди і спасіння своїх синовей приїхала Диляра Абдулаєва, в неї 2 сини. Теймур і Узеїр, яким дали російські окупанти 17 і 13 років, на двоїх 30 років. Зараз от до нас приїхав до Херсон батька Ахтемовича його з Криму, він, щоб побачити свого сина. І, якісь Арахамії будуть торгувати нашою територією. Якщо хто в державі допускає, що можна буде здати цілісний народ кримських татар, можна буде здати всіх українців, а їх там не менше, не більше, аж 500 тисяч. Якщо хтось думає, от зараз напроти мене сидить владика Климент, і він мені просто очами показує про те, що ми ніколи не допускаємося того, що держава нас може продати за воду. Будь-які комбінації там по Донецьку або там ще по щось, і замість цього ми допускаємо воду, це не можна.